Харківщина на кілька днів стала серцем автомобільного спорту України. У регіоні відбулись третій і четвертий етапи чемпіонату країни з кантрі-кросу та фінальний етап чемпіонату України з автокросу. Як проходили змагання в ексклюзивному матеріалі вечірніх новин. У суботу на площі Свободи відбулось урочисте відкриття фіналу чемпіонату України з автомобільного кросу та нагородження переможців змагань з кантрі-кросу. Харківщина знов доводить, що вона є лідером в Україні у питаннях розвитку фізкультури і спорту, говорить заступник очільника області Анатолій Бабічев. Змагання відбувались за підтримки голови Харківської облдержадміністрації Юлії Світличної. Очередний раз ми підтверджуємо, що Харків залишається столицей спортивной Украины в различных видах спорта. И сегодняшние соревнования по кантри-кроссу и автомобильному кроссу еще раз этому подтверждение. Хочу поблагодарить всех организаторов, всех участников, которые приехали к нам из разных областей Украины. Уверен, мы уже сегодня рисуем планы на будущее, на будущий год. И думаю, что еще не один раз увидимся на Харьковской земле. Мне очень приятно передать вам всем большой привет от губернатора области Юлии Светличной. Хорошего настроения, побед, хорошего задора. До Харкова на змагання приїхали найсильніші спортсмени з усієї України. Змагання з автокросу на Харківщині проводяться 23 роки, а з кантрі-кросу – перший рік. Сьогодні в славному місті Харкові проходить фінальний етап чемпіонату України по кантрі-кросу і по автокросу. Це не случайно, тому що Харків, як відомо, є колыбелью і є флагманом підготовки спеціалістів и автопрома, и автоспортивной общественности. То есть многие победы украинского спорта автомобильного как раз ковались именно в Харькове. Сегодня очень радостно, что проходит финальный этап именно в Харькове и именно при поддержке Харьковской областной государственной администрации, что, в общем-то, нечастое явление в нашем виде спорта. І я сподіваюся, що ми зробимо як традицію. По суботу на площі Свободи нагородили переможців третього і четвертого етапів чемпіонату України з кантрі-кросу, які відбулись днем раніше. Серед тих, хто отримала кубки голови області, як дорослі спортсмени. Пожалуйста, получайте ці аплодисменти вам! Так і зовсім юні, ті, кому завойовувати перемоги для України у майбутньому. Кульмінацією змагань стала неділя. У цей день у Черкаській Лозовій відбувся фінальний етап чемпіонату України з автокросу у різних класах авто. Гуркіт моторів, шалена швидкість, запекла боротьба і, звісно, справжні чоловіки за кермом. Фінальний етап чемпіонату України з автокросу зібрав на Харківщині найсильніших. Позмагатися на трасу у Черкаській Лозовій приїхали спортсмени з різних областей України. Здається, адреналін тут вітає у повітрі. І це не дивно, вирішується доля чемпіонського титулу. Дуже показательний тот факт, що на цих соревнованнях, нарешті, як би, топливный партнер, это генеральный спонсор торговый дом «Санойл», принял участие непосредственное, финансовое, как бы организационное. Змагання відбуваються у різних класах авто. Намагаючись обійти суперників, хтось сходить з траси. Деякі авто на високій швидкості під час перегонів на поворотах розвертає. У декого зі спортсменів здають нерви. І через фальстарти доводиться стартувати знов. Гонка класна, траса мені дуже подобається, підготовлена. Техніка, дай Бог, не підвела, все нормально. Очень доволен результатом. Конкуренция сильная? Сильная. Сейчас на этой гонке было очень все. Вот чемпион Украины машина, вторая чемпион Украины машина. Одна машина сошла, поломалась. Всі їдуть в одній секунді, дуже плотно, цікаво дуже. Кульмінація змагань – заїзд у найпотужнішому 12-му класі авто. Вже з перших хвилин стає зрозумілим – боротьба за призові місця буде непростою. Відривається лідер. Спортсмени, які претендують на друге і третє місця, йдуть в притул. Найдосвідченіший гонщик, 64-річний Олександр Селюк, не дає жодних шансів молодшим суперникам. Ані на хвилину не здає позиції і впевнено йде другим. І навіть коли його авто демонструє норов і битва стає дуже ризикованою, не сходить з танці і не здає позиції. Емоції вболівальників зашкалюють. Герой дня приймає привітання. Молодець, герой!
Спасибо. У вас потрясающая воля к победе. Мы наблюдали, вы вообще не сдавали позиции. Как вам это удается? Ой, я не знаю. Ну, я уже говорил, в принципе, что бензин в крови, он был и есть, и остался. И поэтому, ну, я в этот раз благодарен этому дедушке. Это все от него. Что он доехал вот эти последние 300 метров. Вон запчасти валяются на земле. Ну, красавец. Честно скажу, не надеялся на этот результат, потому что конкуренция в этот раз была просто сумасшедшая, очень сумасшедшая. І тому, ну, я, естественно, рад. І ось довгоочікувана мить. Переможці приймають вітання. Щоправда, у 12 класі авто результати трьох фінальних заїздів не були затверджені через наявність апеляції, тож вони будуть ухвалені після її розгляду. За попередніми результатами перемогу отримав Андрій Шевченко. Друге місце посів Олександр Салюк. Втім, цього було достатньо, аби за сукупністю попередніх перемог Олександр Салюк, якого протягом року підтримує торговельний будинок «Сануїл», став чемпіоном України з автокросу 2018 року. Організатори сподіваються, що наступного року Харків знов прийматиме чемпіонат України з автокросу. Ірина Драгусова, Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.